Доброго ранку, дякуємо, що з нами. Ну що ж, Олена Любавіна, яка щойно вам розповідала, як доглядати за орхідеями, ще сьогодні буде у нас у гостях, тому кому цікава тема догляду за рослинами, дочекайтеся. А у нас у студії наступний гість, і будемо говорити про те, що лісівники, вони продовжують наполягати, що нам потрібно відпочивати тільки у рекреаційних майданчиках, тільки у тих пунктах облаштованих, де дійсно все для того, аби ми насолодилися природою, а не зашкодили її. І сьогодні про рекреаційні майданчики буде нам розповідати заступник голови товариства лісівників Житомирської області Віра Рачковська-Долгих. Доброго ранку. Добрий ранок. Пані Віра, зараз така прекрасна пора, всі виїжджають на природу, ми десь подорожуємо. От і саме рекреаційні майданчики на Житомирщині, скільки їх вже є та де ж вони знаходяться? Рекреаційні майданчики або рекреаційні пункти знаходяться практично на всіх територіях державних лісогосподарських підприємств. На часі їх 63. Я думаю, що кожен, хто подорожував... Багато, 63 вже? Так. Так, і вони будуються, будуються і будуються. Ну, ми бачимо, що з кожним роком їх стає все більше і більше. Тому це коли зроблено... їдеш трасою, так, спостерігаєш, о, тут не було, бачиш, вже з'явився. Той, хто їде в напрямок Коростеня, бачив неодноразово перед Новою Боровою, як криничку гарно. Так, да, у нас є фото, ми зараз можемо переглядати і дещо, можливо, коментувати. Звичайно. Якщо їхати на Чуднів, то ми побачимо рекреаційний пункт Діброва, там взагалі дуже ми красиво. Бачимо, це який? Діброва? Так, оце так, це Діброва, знаходиться біля річки Бобрівка. Влучили в десяточку, одразу в Діброву. Так, там, до речі, знаходиться така гарна альтанка на воді і понтон, на якому вона стоїть. Лісівники додумалися, ну, я так думаю, що в інтернеті десь підгаділи, і зробили на порожніх пляшках, щоб він тримався на воді. І хочу зауважити, дуже що незважаючи оригінально на те, що лісівники вклали в те душу, зусилля, креатив, гроші, звичайно, люди, які відпочивають щороку, намагаються цю альтанку розхитати на воді і завалити її на один чи на інший бік. Вони хочуть хвилі побачити у нас на річці. Думаю, що не хвилі, на жаль, це свідчення такої якоїсь культурного присутності чи її відсутності. Скоріше, друге. Напевно. Культурної відсутності культури. Так, рекреаційні пункти, вони для чого зроблені? Вони зроблені для того, щоб людина могла культурно провести час, відпочити, для того, щоб посмажити... Ми бачимо, там навіть магазинчики є. Якщо ми говоримо про лісовички, то є спеціалізовані магазини, де продається продукція лісова, ягоди. От це лісова стежка знаходиться в напрямку Києва, якщо їхати, в селищі Березине. Там так само є альтанки, є великі бесідки, є магазин, де можна придбати березовий сік, гриби, ягоди, варення лісове. Ага. Ми знаємо, що зараз всі хочуть посмажити м'ясо. Чи є там якесь обладнання, звичайно, для того, аби це вдалося? Будь-який рекреаційний пункт обладнаний спеціальним місцем, де мангалом або місцем, де можна посмажити м'ясо, рибу і овочі, все, що людина заважає. А для того, аби не нашкодити природі. Тому що ми всі знаємо, про це неодноразово вже і з вами говорили у ефірі, що маємо на часі дуже велику сухість у лісі, незважаючи на те, що йдуть дощі, ліс по все, що ліс сухий. Сухий. І от саме і... які дії можуть призвести до того, аби виникла пожежа? 99,9% всіх лісових пожеж – це виключно людський фактор. Це не допалок, який кинула людина, можливо, з вікна автомобіля, чи просто йшла і кинула. Це так само розведене багаття. Люди думають, що вона його загасила, а насправді воно під низом вже пішло і розповсюдилось по лісу. Тобто будь-який відпочинок на природі, особливо лісовий, повинен передбачати в першу чергу захист тієї території, на якій людина відпочиває. Особливо в умовах кліматичних змін, сухості. Тому, якщо ви відпочиваєте на природі, будь ласка, звертайтеся до рекреаційних пунктів. Їх багато. Їх достатньо для того, аби гарно провести час. Там є гойдалочки для дітей, там є всякі такі забавки для дітей. Все дуже, є для того, аби... Дуже деякі альтанки я бачила. Так, є для того, аби людина гарно провела час і не нашкодила в першу чергу природі, лісові. В першу чергу багатям, тому що дійсно пожежонебезпечний період починається, як тільки сходить сніг, і закінчується, як тільки сніг починається. Він достатньо тривалий у часі, тому, аби не нашкодити, не зробити, не наробити лиха собі і людям, і взагалі планеті, варто звертатися до рекреаційних пунктів. І сьогодні ОТГ, будь-яке ОТГ, має змогу з нами співпрацювати, має змогу виказати ініціативу і зробити спільно з лісівниками якийсь новий рекреаційний майданчик, можливо, з новими елементами, більш креативними елементами, можливо, з більшими обсягами, об'ємами. То це все залежить чітко від людей, які можуть самоорганізуватися і звернутися, і реалізовувати свої плани.
А як це от саме відбувається? Що саме подається пропозиція? Це ж потрібно якийсь дизайнерський проєкт, якийсь ландшафтний дизайн певний зроблений. Я думаю, має бути. Що представники ОТГ, громади можуть це зробити. В них всіх є для цього бюджетні кошти певні, які спрямовані на екологічний напрямок. Вони можуть зробити всі паперові рішення провести за свій рахунок, а вже потім звернутися до лісівників з проханням там допомогти, наприклад, деревом, чи дошками, чи зусиллями. А от саме хочеться поговорити ще про те, що хоча і є рекреаційні пункти, майданчики, але дуже багато сміття все ж таки наші люди залишають після себе. І ви не повірите, лісівники щороку в такій гарячій порі, ну гаряча пора, мається на увазі шашлик, відпочинок, прибирають, тоннами прибирають сміття в лісі. Тобто це роблять лісівники? Лісівники просто з власного бажання, з власних переконань, на жаль, дійсно, дуже багато сміття. Народ не хоче за собою прибирати, як правило, навіть маючи, от на Діброві, да, я декілька разів заїжджала, просто дивилася, люди відпочили, і там вже є спеціальне місце для того, аби викинути сміття. Так, там, де відпочивали, там сміттєзбірники певні. Просто туди занести ніхто не хоче. Є просто такі все лишається. Давайте ще раз проконсультуємо людей, як поводитися. Правила. Якщо, наприклад, ми приїхали на автомобілі, ми паркуємо автомобіль біля рекреаційного майданчика. Які правила? Просто мати бажання не нашкодити нікому і культурно відпочивати. Це все залежить. Тому що я бачила, що там є такі правила поведінки, навіть у деяких рекреаційних пунктах написані, прописані правила, як там розвести багаття, як за собою прибрати, там, наприклад, де брати дрова, якщо ти хочеш розвести багаття. Як правило, у рекреаційних пунктах цих дрова вже є заготовлені. Угу. Тобто можна заїхати, людина, і там вже є. Да, можна купити, можна придбати по дорозі, але, як правило, вже є. Ну, якщо їх використали, то можна ж, це зараз не проблема, я думаю, сухе гіляче позбирати чи придбати дрова, на яких можна смажити шашлик або рибу, або овочі. Єдине – це внутрішнє переконання, культурне в першу чергу, тому що коли ти повинен поважати просто, розумієте, працю тих людей, які це зробили за рахунок власних коштів підприємств і подарували людям, по суті, можливість культурного відпочинку на природі. Не вдома, далеко від... Так, це дійсно прекрасно, коли ти на природі можеш розслабитися і побачити, що дійсно для того все є. Наводила приклад, що зроблена гарна альтанка, прямо так майже на середину річки виходить, і люди намагаються її перевернути. Щороку одне те саме. А саме де останні такі були облаштовані пункти? Не скажу, де останні, я знаю, що це відбувається щороку, і щороку відбувається поліпшення умов. Фарбують, підлатують, додають. А хто саме про це, окрім лісівників, ще дбає? Чи тільки лісівники? В лісі це роблять лісівники. Угу. Тобто вся відповідальність на них. І ми залежимо від того, хто дбає, який лісівник, чи він захоче це робити, чи це просто, чи це обов'язково. Якщо ми говоримо про державні лісогосподарські підприємства, то у нас рекреаційних пунктів багато, я вам про це говорила. Там завжди все ошатно, все дуже гарно, все прибрано. І дуже би хотілося, аби дійсно громада звертала на це увагу і додавала до наших рекреаційних пунктів ще свою власну ініціативу про те, що ми говорили. Так, ОТГ має на сьогодні можливість звернутися, частково профінансувати, долучити до того лісівників і додати ще пунктів, де люди зможуть дійсно гарно проводити відпочинок. Ось зараз така починається пора, ми сказали, вже пожеж. От саме ми сказали, що саме в рекреаційних майданчиках ми маємо поводитись за правилами, ми маємо збирати сміття, ми маємо після себе загасити багаття. А от саме як поводитись у лісі, щоб не наробити там пожежі? Не курити, не розводити. Тобто не палити в лісі. Не... Якщо вже палить людина, то має якось правильно затушити тут цигарку. Розумієте, от нещодавно лісівники ліквідували одну з наймасштабніших, напевно, пожеж. Вони попередили її, точніше. Тому що на півночі горіли ліси, згоріло 300 гектарів боліти. Тобто це вже 85 було ось на пожеж, початку ось весни? Буквально того тижня. Так. Тобто станом на 2 травня ми мали вже 85 лісових, не лісових пожеж, а 85 гектарів хвойних насаджень, які вигоріли. І 300 гектарів боліт. Тобто це все людський фактор, розумієте? Хтось десь відпочивав, хтось десь їхав і кинув недопалок. І ліс почав горіти, і все. Є рекреаційні пункти, тут нічого такого страшного немає. Або якщо ви вже дуже хочете в лісі, десь дуже далеко, то є для того правила, якщо навіть не знаєте, сьогодні інтернет, і я думаю, 3G є навіть в глухому лісі, що можна обкопати спеціально, закопати потім це полум'я, загасити, переконатися, що воно погашене, взяти з собою, зрештою, мангал, не розводити його на землі, а в мангалі зробити, знову ж таки, обкопати цей мангал. Це все такі елементарні речі, які можна прочитати, про які можна дізнатися.
І ще глибоке переконання, навіщо видумувати велосипед, якщо є для цього спеціально відведені місця. Ми нещодавно, минулого тижня, мали таку невеличку пробіжку із нашими спортсменами по Зарічанському лісові. І от вони, чому ми саме бігли? Тому що декілька разів натикалися на нерозуміння, чому так багато мінералізованих смуг по лісу. Тобто людина, коли біжить, їй хочеться побігти по стежці. А ось, і коли бачить переритий ґрунт, викликає якісь такі негативні емоції. І довелося бігти і пояснювати, для чого потрібні ці мінералізовані смуги, що це не парк, розумієте. Якщо дійсно буде пожежа, то пожежа через рів може перескочити, звичайно, але, як правило, попереджає, перешкоджає, тобто, точніше, рознесення вогню. Тобто це така пожежна безпека? І, звичайно. Ці мінералізовані канали, такі смуги робляться для того, аби пожежа не перекидалася на інше насадження. Тому, якщо бачите ці такі розриті, як кажуть в народі, канави, не реагуйте на то негативно. То не кріт, то не спеціально для того, щоб нашкодити лісові, то робиться, аби уникнути пожеж. Це протипожежні профілактичні заходи. І наостанок, дуже зараз багато бачимо, от коли їдеш вздовж, наприклад, якоїсь лісової посадки або лісосмуги, то бачиш, що дуже багато погорівших дерев опалювали, палили траву і погоріли дерева. Чи це є порушення? Звичайно, сьогодні спалювати траву – це не просто має бути принесена якась відповідальність, да, адміністративна, а в тому числі це, напевно, якийсь уже гріх. Ну, про це всі говорять, що так, виглядає жахливо, пали дійсно. Це величезна трагедія, тому що про викиди ми поговоримо окремо, а ми маємо розуміти, що коли горить суха трава, перекинутися на ліс, там не допоможе не мінералізована смуга, не бетонна дорога, нічого не допоможе. Тобто це… Відповідальність тобто наш людська. Здоровий глузд передусім у всьому, у тому, де ми відпочиваємо, з ким і яким чином. Про це нам сьогодні говорила заступник голови товариства лісівників Житомирської області Віра Рачковська-Долгих.